На календарі 21 листопада, субота. Сонце зійшло о 7 годині 2 хвилини, захід о 16 годині 13 хвилин. Місяць у Овні йде 11-та місячна доба. За народним календарем 21 листопада відзначається собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Михайлів день вважається рубіжною датою, цього дня зима встає на ноги. У народі помітили, якщо цього дня з'явиться іній, то чекали великого снігу, якщо день починався туманом – на відлигу, а ясна погода – до майбутньої морозної зими. А ось якою буде погода 21 листопада – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 21 листопада 2015 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південно-західний 3,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 77%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 8, а в день плюс 14. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 6, плюс 9, а вдень плюс 13, плюс 15. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні Овна може очікувати дуже приємний і корисний сюрприз, причому абсолютно несподіваний, буквально на порожньому місці. Можливо, Овен, йдучи по вулиці, виявить у себе під ногами велику купюру. Або ж він виграє в лотерею, отримає забутий борг, подарунок від шанувальника або… Варіантів може бути безліч, так що Овнові слід про всяк випадок бути готовим до будь-яких подарунків долі. Тілець. Сьогодні тільцю важко втриматися, щоб не пустити гроші на вітер. Ситуація тої справи буде спокушати його зробити безглузду покупку або вкласти велику суму у надійну справу. Не піддавайтеся цьому імпульсу. Близнюки. Сьогодні справа, якій близнюки присвятили багато часу і сил, здатна нарешті принести свої приємні плоди. Це може бути фінансовий прибуток, премія, моральна віддача, визнання заслуг або просто приємний сюрприз. Одним словом, успіх у будь-якому вигляді. Рак. Сьогодні рак перевершить себе в умінні не тільки заводити знайомства, але й зводити їх на нівець. Енергії, яку дарує йому день, вистачить для того, щоб обзавестися новими зв'язками, як романтичними, так і діловими. А ось що стосується старих знайомих, то тут справа йде навпаки. Рак сьогодні буде відзначатися нестриманістю і ризикує зіпсувати відносини навіть з найкращим другом. Лев. Сьогодні у Лева можуть раптово прокинутися ревнощі, причому не обов'язково, що це почуття буде направлено на кохану людину. Друзі, рідні колеги по роботі практично будуть сьогодні ризикувати стати об'єктом незрозумілих ревнощів і власницьких настроїв Лева. Діва. Не виключено, що сьогодні Діві захочеться з ким-небудь позмагатися. Здоровий азарт у неї здатний розпалити все, що завгодно. Головне, щоб оточуючі зрозуміли – Діва не гірше інших. Терези. Сьогодні Терезам можуть виявитися по плечу речі, на які вони не були здатні ще місяць або навіть тиждень тому. Зірки гороскопу дадуть їм активність і рішучість, а ще успішність в справах. Завдяки цьому Терези будуть точно знати, що їм робити і як. Скорпіон. Сьогодні Скорпіон буде сповнений енергії і впевненості в собі. Ситуація змусить його раз у раз опинитися в центрі уваги. Проте Скорпіон не згадьбиться. Він зуміє не тільки впоратися зі своїми обов'язками, але й показати себе при цьому у вигідному світлі. Стрілець. Сьогодні для стрільця активна формула «все в дім». Його дії будуть спрямовані на те, щоб принести користь своїй родині, близьким людям або самому житлу, наприклад, зробивши перестановку або облаштувавши домашній простір. Зірки гороскопу обіцяють, що будь-які кроки і покупки в цьому напрямку виявляться вдалими, порадувавши і самого стрільця, і його близьких. Козиріг. Сьогодні Козиріг буде перебувати у вирії подій. Зірки гороскопу наділяють його такими якостями, як енергія, швидкість прийняття рішень і гострий розум. Йому буде важко залишитися на одному місці. Ситуація може вимагати його присутності відразу в декількох місцях. Водолій. Сьогодні зірки гороскопу обіцяють Водолію підтримку у грошових справах. Це відмінний день для того, щоб присвятити його управлінню фінансами та примноженню капіталу. Так що якщо у Водолія є план, як підвищити свій дохід, саме час почати його здійснювати. Риби.
Сьогодні зірки гороскопу наділяють риб здоровими амбіціями, ініціативою і енергією, що б'є через край. Ваша доля на цей день – бути ведучим, а не веденим. І оточуючим доведеться з цим змиритися. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня на все добре!